У Вінниці під час пожежі в одному з багатоквартирних будинків працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували жінку, яка опинилася у вогняній пастці. Загоряння сталося у самому центрі Вінниці, на останньому поверсі 4-поверхового будинку. На місце одразу прибули рятувальники. Із задимленої квартири, де здійнявся вогонь, пожежники вивели власницю помешкання, яка потребувала негайної госпіталізації. Також порятунку потребували і мешканці сусідньої квартири, які опинилися в диму. Загоряння вдалося ліквідувати. За даними ДСНС, причиною виникнення пожежі стало паління власниці у квартирі. Під час проведення розвідки квартири всередині було виявлено жінку. Наразі вік її встановлюється. Рятувальники її врятували та передали бригаді екстреної медичної допомоги. Також на свіже повітря бійці ДСНС вивели літню жінку.